Сонячного Ізраїлю, де зараз температура. Порадую Скрипіна Романа Андрійовича, це Уляна Дрічкова з нами з Ізраїля. Рома сьогодні простудився і шморгає тепер носом, тому що спав при температурі, при якій сплять німці десь у Фленсбургі чи в Гановері, коли там халадрига. І в нього сьогодні було плюс 15, а скільки в тебе без обогрівача? Тому що я знаю, що він тобі не потрібен. Ні, він нам насправді може бути потрібний, тому що в ізраїльських квартирах немає обігрівачів взагалі опалення. І коли починається сезон дощів, який я вже чесно дуже чекаю, щоб подихати нарешті, тоді в хаті, в квартирі, в принципі, чи в будинку буває набагато холодніше, і ми виходимо на двір погрітися. Тому це наші такі смішні реалії, ось власне. Але так, ми чекаємо. Зима у нас почалася, це означає, що все зеленіє, як весна в Україні. Клас. Знаєш, я знаю тільки одного поки що біженця в Ізраїль, якого в Ізраїлі дуже чекають, а Україна поки не віддає. Це Грановський і Кауфман. Один з них вимагає видачі ізраїльський уряд, але Україна поки не видає. А я це до чого? Ну, наш криміналітет дуже часто використовував землю обітовану для того, щоб там прилаштуватися, тому що лояльні вимоги до громадянства, до грошей, особливо ніхто не прискіпувався до моменту, поки не втручалися силові структури, так вже на такому, на рівні фіналізації розслідувань. І всяке різне було, але зараз ми говоримо не про умовних там Грановських, а про нормального, звичайного українця, який до вас їде, щоб, типу, погрітися. Да? І от що їм під ялинку готує уряд нового, я так розумію, що про фінансову допомогу не йдеться. Йдіть, працюйте, а насправді працювати, наскільки я розумію, легально ти не зовсім можеш. Чи можеш? Проясни, будь ласка, як виглядає картина для біженця, який приїжджає до вас. Ну дивіться, перш за все, щоб зрозуміти, хто їде сюди, потрібно розуміти саму специфіку держави Ізраїль. Я вже якось цього, здається, говорила в ефірі UMN, що держава Ізраїль – це, в принципі, не країна, яка прихильна до біженців. І це не стосується виключно українців чи людей із якоїсь конкретної країни, це така специфіка країни. І, власне, отримати тут біженство, відкрити взагалі цю справу дуже важко. І випадків, коли реально люди з будь-яких причин отримували біженство, ну, їх можна, напевно, порахувати на пальцях однієї руки. Власне, для українців історію з отриманням біженства, статуса біженства, її прикрили ще, здається, в 19-му році, тому що в 14-му, коли українці почали активно цим користуватися, вони почали сюди їхати, залишатися сюди нелегально і просячи про це біженство, і ці справи розглядалися там роками, за цей час вони спокійно собі, в принципі, працювали, звісно, нелегально, але їх особливо ніхто не міг там трогати. Вони там були якісь такі сині бумаги, які називаються, і вони там, в принципі, працювали по них. В 19-му році цю процедуру скоротили до кількох днів, і, як то кажуть, лавочку оцю прикрили для українців. Зараз українці – це, власне, єдині біженці, які тут можуть, в принципі, скажімо так, легально знаходитися. Але знову ж таки, наскільки це легальне біженство, тому що біженці в Ізраїлі, вони туристи. Статус біженця їм ніхто не присвоює. Знову ж таки, тих українців, які приїхали з 24 лютого сюди в Ізраїль, їх не так багато. Це менше 40 тисяч десь. Але не всі вони от в цьому статусі туриста, який постійно пролонгують, кожного місяця дозволяють залишатися ще. І ми про них окремо проговоримо. Є українці, які мають право на репатріацію. Це, власне, українці, які мають єврейське коріння, які можуть це довести. Власне, вони отримують ті самі права, що самі ізраїльтяни, тому що вони фактично, в'їжджаючи сюди, отримують право на репатріацію. Вони отримують все. Тобто це нові громадяни Ізраїлю, які отримують паспорти, які отримують право, точніше, це навіть не право, це така обов'язкова опція, це піти повчити мову 6 місяців, а потім ти можеш далі вчити. Тобто мова – це важлива історія, неважливо, звідки ти приїздиш, неважливо коли, в
тебе завжди є ця опція вчити, і потім ти ще можеш додатково брати на навчання різні допомоги від держави, щоб вчити, продовжувати рівень, так? Тобто 6 місяців, поки репатріанти нові вчаться, вони отримують те, що називається корзина абсорбції. Це гроші, які вам платить Міністерство Алії ізраїльської, так, Міністерство абсорбції, для того, щоб ви мали можливість вчити мову і, відповідно, адаптуватися в цій країні, пошук роботи і так далі. Тобто це такий дуже тепла ванна для тих, хто переїздить в Ізраїль. Звісно, школа, звісно, садочок, але знову ж таки, через те, що зараз війна, і цим правом репатріації можуть скористатися не лише українці, а й росіяни. І росіян, я вам скажу, набагато більше їде в Ізраїль, ніж українців, саме по репатріації. Там, наприклад, якщо порівнювати там цифри за минулий рік, ну це трішки старі цифри, це не теперішнього місяця, так, тому що вони не кожен там місяць оновлюють. Але, наприклад, за минулий там рік репатріацію зробили 33% з тих, хто зробив репатріацію, це були саме росіяни. Українців там набагато менше. Саме українців, які зробили репатріацію з 24 лютого, їх близько 10 тисяч. Тобто це не дуже велика цифра. З останніх цифр саме біженців, які приїздять, їх було трохи більше 20 тисяч. Можливо, ця десь цифра зараз 20-25, тому що я знаю багатьох, які сюди приїхали в статусі біженця, і через те, що, ну, це теж було, звісно, не найкращі умови, через те, що Ізраїль ще літом поводився набагато гірше, ніж, наприклад, він зараз поводиться по відношенню до біженців, тому що вже і дозволили влаштовуватися на роботу, вже і дозволили, дітей беруть в школи, садки. Мінус величезний у біженців, ті, хто в статусі туриста, знову ж таки, нагадую, вони не мають права отримати оці безкоштовні курси від держави Ізраїль для того, щоб вчити мови. Але тим не менш є якісь безкоштовні волонтерські опції, і в принципі при великому бажанні можна знайти людей, тому що в принципі саме суспільство, сам Ізраїль, він достатньо теплий, відкритий до волонтерства, тому знайти людей, які можуть повчити і можуть принаймні хоч якісь основи, хоч якісь фрази допомогти вивчити, це не така проблема. В біженців немає фінансової підтримки, як є в Європі. Тобто немає такого, що ви отримуєте якусь допомогу, там, наприклад, як в Німеччині, там є якась спеціальна програма. Але що добре і що з'явилося з 24 лютого, чого ніколи не було, в Ізраїлі не секрет, є дуже величезна те, що називають рускоязична вулиця. І українців скопом відносили туди. Вони, в принципі, не дуже часто, скажу чесно, намагалися якось відрізнятися, тому що навіть та сама мова спілкування, всі українці чомусь приїздили і говорили російською навіть між собою. Власне, це зараз міняється, виділяється саме вихідці з України, саме ті, які приїхали з України. І є навіть на державних сайтах, державних установах, ви можете побачити, зайшовши на їхні сторінки, ви бачите українську. І це величезне щастя і радість. Для українських біженців створений окремий сайт. Він називається «Цаваша», де повністю є вся інформація на українською мовою. Що вони можуть зробити? Що найбільше, мені здається, з цих плюсів, які зараз мають ті, хто мусили поїхати з України після 24 лютого, але знову ж таки наголошую, це стосується людей, виключно які поїхали після 24 лютого, тобто 24 і після. Ті люди, які були до цього в Ізраїлі, вони так мають можливість пролонгувати своє перебування тут, але вони не отримують, наприклад, ту саму медичну страховку. Ті, хто приїхали після 24-го, у них є безкоштовна медична страховка від держави Ізраїль, яку, дякувати Богу, продовжили зараз до березня, тому що вони теж так граються, знаєте, дразнять. І я бачу, от, ведучи різні українськомовні мережі, я бачу, як підходить кінець місяця, і люди такі, так що нам, продовжили статус. Тобто Ізраїль в цьому сенсі, він якийсь такий, знаєте, в мене інколи складається враження, що завтра Україна скаже, ми перемогли, і Ізраїль такий, ну все, їдьте додому.
Тому що правда, це якось таке продовження. Ну, продовжить уже на півроку, ну продовжить там на 3 місяці, хоча б, знаєте. А то виходить таке, що правда, українці такі всі на нервах. Ну, багато із них дуже відповідально до цього відносяться, і я їх розумію, тому що ну гратися з ізраїльською міграційною це собі самому нашкодити. Власне, повернусь до того, все, що можуть отримати люди, які приїхали після 24 лютого. Вони отримують, дітки можуть іти в школу, садочки, але знову ж таки їхня адаптація і можливість вивчення мови там – це більше ручний режим і намагання батьків якимось чином їх туди адаптувати. Чи знаходити їм компанію російськомовну, українськомовну, яка буде допомагати в школі. Наприклад, моя дочка, шестирічка в першому класі, вона підпрацьовує перекладачем, тому що вона знає іврит, і вона переводить дітям, ну, є відверто діти, які жодного слова не знають, не прийшли в школу і жодного слова не знали на івриті, і таким чином вони комунікують. Персонал зазвичай в школах, садочках, саме державних, вони не знають ні російської, звісно, української теж. Маленькі по дітям просто і по інтеграції їх. А я так розумію, що тут теж ну, типу, вони відвідують школу, вони можуть вчити мову, але вони не проходять якийсь процес інтеграції, який передбачав би їхню там. Тобто, це вони все одно лишаються туристами, просто з опцією, що ви, друзі, можете повчити іврит. І там прикольно. Саме так. Тобто, якщо в цій школі є якийсь колектив, який знає, ну є власне діти, які можуть там англійською спілкуватися, наприклад. Є діти, особливо це стосується там підлітків старших, так, дітей. Є багато дітей, які саме викручуються цим таким чином. Але саме для тих, хто в статусі туриста, для них немає безкоштовного цього, що називається ульпану, це курси івриту. Для репатріантів він є, але через великий потік зараз саме репатріантів з України, і наголошу знову ж таки, більше їх їде з Росії, ці ульпани якби законом їм мають давати, але по суті дають дуже мало. І, власне, зараз багато стикається з тим і репатріантів з України, що вони не можуть потрапити на ці курси, або вони на них потрапляють, але через те, що, вибачте, в групі 40 чоловік, ну, це так собі навчання, розумієте? Тому, власне, це те, що є. З приводу, повертаємося знову до людей, які в статусі туриста, вони отримують медичне страхування, вони отримують можливість ходити до школи, дітки і менше до садочку, вони отримали десь з початку літа, якщо я не помиляюсь, вони отримали можливість влаштовуватись на роботу. Так, там теж дуже багато але, тому що вони не можуть влаштовуватись на роботу у всіх галузях, і вони не можуть влаштовуватися, є обмеження по різних містах. Наприклад, якщо ти айтішник і ти хочеш влаштувати айтішниця, швидше за все, так? Хоча є і хлопці, які виїхали, сім'ї з трьома дітьми, в мене є такі знайомі, які теж виїхали після 24-го. Власне, якщо ти, наприклад, айтішник і ти хочеш влаштуватися в статусі туриста, ти хочеш влаштуватися на роботу в Тель-Авіві, ти не можеш цього зробити, тому що Тель-Авів це є якраз тим містом, де ти не можеш влаштовуватися по цій професії. Але зважаючи на те, що фактично після корони Ізраїль весь перейшов в режим онлайн, то ти можеш приїхати в будь-який, те, що називається, кібуц, село, за Тель-Авівом там 20 кілометрів, і все, і влаштуватися собі працювати онлайн. Тобто виходи є, можна шукати, і те, що закінчуючи якби цю таку умовну корзину для біженців, тире туристів, вони мають можливість також оформлювати на цьому ж сайті. Якщо, власне, потрібна допомога з житлом, Ізраїль не надає безкоштовне житло на довгостроковий термін, але може допомогти до місяця з житлом. Може влаштувати дітей в спецзаклади, ті, що називаються, немає дуже коректного перекладу, це щось дуже схоже на якби будинки, де діти проживають, але це ті діти, в яких є батьки, і вони на вихідні можуть їздити. Тобто дитина може жити там, якщо, наприклад, у батьків є скрута, і вони не можуть забезпечувати її хорошими умовами.
І ще є продуктовий карбінський. Вибач, будь ласка, та невеличка штука. Ти сказала, можливо, обмовилася, що ця програма в цьому кошику передбачає житло на довгий термін, безкоштовне, і водночас сказала, що це не на довгостроковий. Не на довгостроковий. До 30 днів, якщо є скрута, вам можуть дати це житло. Власне, з житлом якраз багатьом біженцям тут складно, тому що навіть до нових репатріантів, ті, які, в принципі, вже громадяни, ставляться достатньо прискіпливо самі ізраїльтяни, які здають житло. Вони вимагають поручителів, вони вимагають чеки там якісь на космічні суми, астрономічні, власне, якщо ви не зможете там ви не будете оплачувати чи будете затримувати, вони через суд відсудять у вас цю суму. Біженцям це набагато складніше робити, тому що вони не можуть відкрити банківський рахунок, вони не можуть оперувати там власне на рівні з громадянами, тому це все важче. Тому зазвичай, коли Олексій питав, власне, хто їде сюди, зазвичай сюди їдуть ті, у кого є родичі. Тому що, незважаючи на те, чи ви нові репатріанти, чи ви біженець-біженка, який приїхав в статусі туриста, так, знову ж таки, знайшов тут, в принципі, непогану роботу, сама вартість життя в Ізраїлі, вона височезна. І навіть та корзина абсорбції, яку отримують нові репатріанти, українцям, правда, коли ти його переводиш в гривні, вона здається дуже якимись космічними сумами, а коли ти один раз сходиш в ізраїльський магазин, ти розумієш, бо тут теж інфляція почалася от цього року, такого, ну, давненько тут не відчували ізраїльтяни. Власне, і коли ти сходиш кілька разів в магазин, ти розумієш, що насправді ця сума не така і велика, як тобі здавалося. Тому, власне, так, друзі, я розумію, що ці всі деталі Алії часткової, тому що там Оксана Денисова, яка виїхала на ПМЖ в Ізраїль, це все вона розказувала. Дійсно, там немає ніякого, нічого солодкого немає. Навіть для тих, хто повертається через Алію, тобто репатріація на так би мовити, історичну батьківщину, всюди нелегко. Як одна знайома, яка виїхала там в ту саму Чехію, пробула там тиждень, сказала, що вона так працювати не звикла, взяла і повернулася в Україну. Тому що треба, вибачте, багато працювати. Ізраїль не найкраща країна, там житло надзвичайно дороге житло. І надзвичайно неякісне. Та, значить, авокадо росте як просто на дворі, як росте авокадо. Що? У вазонах. Ну, і в вазонах у нас воно теж росте. Так, зараз, Олексій, зараз все, ну, всі українські діти знають, що манішма кольбеседер. Ну, як вони приходять в дитячий садочок і не можуть говорити на євріт, якщо всі діти в Україні це знають уже з дитинства? Попри все, є breaking news насправді, друзі. Ну, як breaking news? Це той, хто читає телеграм-канал umn.ua. Зеленський, президент України Володимир Зеленський, приїхав в Бахмут. Ну, для розуміння. Приїхав зараз в Бахмут і мало того, що приїхав, нагородив українських бійців нагородами. Це просто, це щось неймовірне, якщо так сказати, з точки зору безпеки для першої особи держави. Ну, ясна річ, що Україна не Росія, а Зеленський не Путін. На Путін, якби хотів стати Зеленським, в нього нічого не вийде. Ну, по-перше, тому що піструн уже не стоїть. Але то менше з тим. Насправді, там гумор ми підкинемо. І в мене одне питання є до вас, пані Уляно. В Україні, ну, відомо, в Україні обстріли і критичної інфраструктури. В Ізраїлі є залізний купол, але чи там стріляють палестинці, назвемо їх так, по критичній інфраструктурі Ізраїля? Якщо влучають, то чи бувають перебої там з електроенергією? Де взагалі Ізраїль бере електроенергію? Ну, от питання воно виникає, та? Як країна, яка живе фактично в оточенні малодружніх країн від першого дня свого створення, але непомітно, щоб було щось подібне до того, що відбувається в Україні після російської навали, тобто ворожої навали, коли міста стирають і так далі. Ну, такі, якщо ви знаєте деталі, то можете сказати, якщо ні, то ви ж не фахівчині з енергетики.
не фахівчиня з енергетики, про з електроенергетику, власне, менше можу сказати, але з приводу обстрілів, і терористи, які обстрілюють країну Ізраїль, і це відбувається постійно, періодично, вони ще це люблять анонсувати. В Україні до цього поки що, точніше, російські терористи до цього поки що не доросли, а ці тут дуже часто, ми сьогодні в 9 вас обстріляємо, тобто договорюйтеся з нами. Власне, вони поводяться так само і обстрілюють, як і росіяни. Стріляємо, випускаємо все поспіль, і те, що вони намагалися робити, особливо останні рази, коли вони там за кілька днів випускали по 1000 ракет, це було якраз намагання заплутати той самий залізний купол і з якимись такими думками, а можливо одна та й дві та хоча б долетять. Тобто у них немає саме такого плану обстрілювати саме енергетичні об'єкти, тому що вони більш прикриті оцими цими батареями залізного куполу, але вони все-таки як оці мавпочки з гранатами. Тобто вони стріляють от навмання, куди прилетить, туди прилетить, але вони намагаються максимально випустити, щоб хоча б одну та й хоча б одна та й кудись втрапила. Зазвичай останні роки ті, що були обстріли, це були саме втрапляння в масиви, в квартиру, навіть в захищену кімнату залетіла ракета і вбила дитину. Тому це теж не 100% захист, це теж він теж інколи помиляється, він теж не на всі 100 працює, але це те, що ізраїльтяни напрацьовували роками, і власне, коли у вас під боком сусід, який постійно хоче вас знищити і вбити, то ви просто повинні навчитися з цим жити. Саме втрапляння в об'єкти енергетичної інфраструктури за останні, ну я не знаю, 5-8 років, я точно не пам'ятаю, щоб щось таке було. І я не зустрічала цього ніде в ЗМІ, я не пам'ятаю. Можливо, на самому початку, ще до появи самої системи залізний купол, втрапляння були. Але, знову ж таки, це вибудована система, яку вони вибудували не за день. І це, власне, те, що ми можемо навіть зараз бачити по Україні, так? Подивіться статистику, скільки шахедів і ракет перехоплювала українська ППО на початку вторгнення, і скільки, останні цифри, які я бачила по шахедам, це взагалі щось геніальне, тому що фактично, якщо не помиляюся, 100% збивалися. Тобто це говорить лише про те, що зброя, коли нова надходить, українським військовим потрібен час, щоб навчитися збивати те, що летить. І питання тільки от в цей момент, скільки людей загине чи постраждає. Ну, власне, Валерій Залужний в останньому інтерв'ю «Економісті», власне, в єдиному інтерв'ю, яке він дав за останній місяць, давав він його «Економісту» на мій день народження, 3 грудня, і це було вже місяць тому, але воно не втратило актуальності, будучи оприлюдненим от зараз, та п'ятниці цієї, він тоді дав нам цифру 0,79 коефіцієнт, що це означає, що зі 100 ракет збиваються 79. Умовно, да, тут приблизно така, таке співвідношення, і це, звичайно, порівняно з першими днями, теж фантастика, до якої ми доросли. І я думаю, що наші глядачі, які вже звикли до наших етерів денних, де ми зазвичай за Ніком Фельдманом зараз з Ромою Скрипіним розглядаємо нашу міжнародну адженду, то ми розуміємо, що, власне, залізний купол – це теж не залізний купол, який висить над Ізраїлем, да, і стоїть там на стінах, да, чи на там мільйоні черепах. Це пересувні мобільні установки, радарні установки, командний центр і, власне, батарея ППО, які рухаються відповідно до загрози, які змінюють свою дислокацію постійно. Це така мобільна історія, дуже динамічна і дуже така жвавенька. Ну, ти ще порівняєш тут територію України і Ізраїля, знаєш, там, що там рухатися, тут куди? Тут не тільки територію, Романе, потрібно вони все одно рухаються з півдня, де... Ні, це я знаю, що вони рухаються. Але, власне, тут ще потрібно пам'ятати про типи ракет. Те, що випускають терористи тут, це щось зазвичай таке, дуже скромне і... Аматорське, швидше, власне, так.
Так, тому що воно, де воно, в принципі, робиться? Воно робиться в бункерах, в цих підземних ходах, які вони постійно риють і таким чином. Тобто це не щось таке масштабне, як летить на Україну, на українські міста, на українські об'єкти інфраструктури. І це зазвичай ракети одного типу, в принципі. Не те, що багатогранність, я не знаю, чи можна так це говорити про ракети, так, але отой весь різний арсенал, який випускає Росія на Україну, зовсім не можна порівнювати з тим, що випускають там терористи з Гази на Ізраїль. Тобто це по дальності і по міцності набагато слабші ракети, скажімо так. Це зовсім інші речі. Ну і знову ж таки, це совєтський воєнторг, так само будемо пам'ятати, що це гради, і це те, що було за часів ще мільйон років тому, коли весь наш, точніше, весь імперський, коли ми були ще частиною імперії, весь імперський воєнторг заганявся туди, власне, ну, з метою знищення вашої чудесної держави. Я слухав те, що ти починала розказувати і наголошувала кілька разів про кількість репатріантів з Рашастану, які раптом згадали про те, що вони євреї. Знаєш? І я весь цей час слухав, я думаю, що Роміна іронічна мармиза теж видавала, знаєш, тут відповідний, так мовити, всередині його цю іронію неприховану, тому що, да, от раптом вони згадали. Це, нагадаю, ті самі люди, які поколіннями поставляли в ворожі до Ізраїлю країни і ніяк не пручалися цього. Які поколіннями цілували в дупу Ясіра Арафата. Ну, так, якби це був тільки Арафат, знаєш, і Арафат це ще... Такий це образ. Але ну, я розумію, цілували Аятолу вони в дупу, а і що вони ще робили, казати не будемо. Але я про це, знаєш, я дуже люблю цю, я дуже люблю в дитинстві, люблю, в мене книжка улюблена була дошкільного віку, коли я був, це Рафаель Сабатіні, «Одіссея капітана Блада». І я пам'ятаю, як на перших сторінках геніальний абсолютно белетрист, марініст пише про свого головного героя, що Пітер Блад згадував про те, що він католик тоді, коли йому було це потрібно. І отак, власне, і рашастані всі ці. Ну так, вони, знаєш, по життю були антисеміти, а потім раптом згадали про своє коріння. От найсмішніше, що тут воно взагалі випливає. Там побутовий антисемітизм – це ж штука, яка в ужитку власне, просто. Мені все більше здається, вибачте, що я вас перебила, у мене просто величезне щастя бути між вами по картинці мені. Це дуже лестить. Але, власне, вони не просто, багато із них приїздять сюди, їм, не знаю, нічого не заважає, нічого їм не йойкає десь там всередині говорити, що ми біженці, ми приїхали від війни, вони, багато із них відверто не розуміють, чому це їхні російські карти тут не приймаються ізраїльською банківською системою. Багато із них навіть не збираються, незважаючи на те, що в них є можливість іти вчити іврит, але багато з них і не йдуть, і не збираються, тому що не секрет, що в Ізраїлі теж можна говорити російською роками, жити так само, як на Брайтон-Біч. Тобто нічого їм це не заважає робити, і є відверто міста, в яких ізраїльтян, івритомовних, власне, важче зустріти, чим російськомовних. А там, де івритомовне населення, там або англомовне, або франкомовне, там ціни на житло відповідно зразу вгору, і там рідко можуть там нові репатріанти собі дозволити жити. Власне, люди, які тільки переїжджають, особливо ще й біженці. Тобто, власне, тут своїх багато таких нюансів, і те, що відбувається зараз в Ізраїлі, чесно кажучи, в мене особисто викликає якісь такі дуже суперечливі відчуття, тому що уже були, я якось теж це, здається, говорила, уже були, наприклад, в якісь окремі акції рашистів, які закликали Путіна навести порядок в Україні, ну, це в них так називається, і приїхати в Ізраїль. Тобто, власне, ізраїльтяни, мені здається, собі закладають оцю бомбу повільної дії, і вони ще з цим будуть потім думати дуже довго, що робити з цим всім і як абсорбувати, як адаптувати цих людей і якось зробити з них частину ізраїльського суспільства, а не залишити їх у цьому своєму такому російськомовному колі.
Таку саму, власне, драму переживає зараз крихітна Грузія, хоч і Грузія і Ізраїль дуже різні країни і за своїм менталітетом, і за своїм, власне, становищем, тому що, на відміну від, від Грузії, Ізраїль воює все своє життя, а Грузія весь час намагається домовлятися з агресором, ну, це інша історія, але вони переживають ту саму штуку, тобто 300 тисяч приблизно рашистанівців емігрувало туди, а Грузія – це не Ізраїль. Тобто це, ну, мало розвинена технологічна країна, при всій моїй шаленій любові до цього крихітного клаптика землі. І, тобто, це означає, що вони переїжджали в Тбілісі або Батумі, міста, де є там хінкалі, ресторани, дискотеки, рок-н-рол. От, а це означає, відповідно, що сукупна чисельність цих міст – це десь 1,5 мільйона, може навіть менше, насправді, 1,2 мільйона. І де-факто 20% населення цих міст уже складають рашистанівці, які туди понаїхали, підняли і задрали вгору ціни на житло. Мою колишню квартиру в Тбілісі, яка мала стати нашим хабом кавказьким з Ромою, і ми планували там почати наше кавказьке бюро, власне, почали його, за день до війни запустилися звідти. От мою квартиру здають моєму сусідові по квартирі, яку ми знімали цю студію, за тою самою ціною, тому що цей засранець американський з Лос-Анджелеса спекулює на тому, що я досі на фронті. Він дурить своїх власників цього житла і каже, ну, наш брат воює, я не воюю вже півроку, я воював тільки перші 2 місяці, але от він таким чином маніпулює і добивається собі знижки на житло, а продовжуючи його знімати за $400, в той час як весь Тбілісі такі локації поросли до 1000, а баксів на місяць, що для Тбілісі шалені. Я це про понаїхавших, насправді, і про те, як вони змінюють економічну ситуацію, знаєш, і змінюють і ціни на житло. І в мене, може, думаю, Уляна, останнє питання, якщо в Роми буде, він ще спитає, вже скоро Леся Пульман доєднається з Німеччини. Останнє питання, як це вплинуло, як оцей інфлюкс, да, оцей ін'єкція цього елементу колишнього Савка, який раптом згадав про те, що вони мають Тору читати як Тору, а не як Ветхий Завет, і при тому не вчать мову і понаїхали до вас. Як вони змінили економічно таку інфляційну картину, скажімо? Тому що ти згадала про інфляцію. А це так само був один з чинників важливих, чи це про інше? Я думаю, саме інфляція – це про інше. Ціни на житло, вони, в принципі, тут завищені і перегріті постійно. Чи йдеться про купівлю, чи йдеться про оренду. Кожного разу, коли я думаю, що нам варто переїхати і змінити картину, у мене просто трапляється депресія, коли я згадую ці всі точніше, в якому здаються тут квартири і скільки вони коштують, які на них цінники. Власне, ціни тут завжди такі, і особливо це стосується, якщо ви хочете переїхати трішки такого з більш зросіщеного, російськомовного якогось міста, де багато вихідців, як вони називають, самі постсовєтське пространство. Коли ви хочете переїхати кудись або в кращий якийсь район, або в місто, де більше івритомовних, відповідно, ізраїльтян, тоді цінник відразу там додається. Як вони впливають? Я поки що не можу сказати, що вони от... Так, є, звісно, представники якісь, які приїздять сюди, у них, багатьох із них є гроші, вони скуповують житло, вони можуть собі це дозволити. Ну, от навіть що та сама еліта, як вони називають, так, яка виїхала з Росії, Пугачова, Галкін і схожі на них, які отримали всі ізраїльські паспорти і зараз тут дають концерти «Нєт війні». Власне, це своя якась така бульбашка, мені здається, вони створюють щось таке схоже на свою якусь закриту структуру. Ну, брать там так, як завжди. Власне. Ну, Галкін ще якось окей, ну, Пугачова. Ну, там були жарти на рахунок того, що, що в неї прізвище не Пугачова. Я ж кажу, антисемітизм, він був просякнутий, в принципі, від гори донизу. Що вона ніяка не Пугачова, що всі довкола, вибачте за цю лексику брутальну, що всі жиди. У нас тут є теж небайдужі, які кажуть, що і Зеленський єврей, ну, ніби це таємниця, та? І що і попередній Порошенко теж, він ніякий, він не Порошенко, що він...
як Вальцман, чи як, ну, всіх приписують. Одним словом, це така важка спадщина Радянського Союзу, яку треба задушити в колисці, якщо можна, якщо воно з'явиться в колисці. Тому що насправді от Ізраїль, всі країни, з якими ми говоримо, вони цивілізовані. І, тобто, це, можна сказати, західна цивілізація. Я все чекаю, поки західна цивілізація зрозуміє, що квіртку треба закрутити. Ну, тобто, використовуючи там класика, слова класика по-дерев'янську, не можна їх впускати ні під яким соусом. Вони не тікають від війни, вони тікають від Путіна, вони тікають від репресій. Але тікають, тобто, з тюбіка витікає та сама зубна паста з імперським синдромом вседозволеності. Приїхати в Ізраїль і не вчити мову, ну, це, в принципі, для них це звичайний стан речей. Куди вони не приїхали, а за чим учить? Він буде голосно розмовляти, як зараз я. Ви що, не розумієте? Вони так, тікають так від буває. Відповідальності, Рома. Знаєш, вони не тікають від репресій, тому що вони нахер нікому не потрібні до моменту, поки вони не вчинять якусь дію. А це єдине, що це втеча від відповідальності. Втеча від відповідальності. Вони шукають від тікають від цього санкційного статусу, я б це так назвала. Ну, так? Чому правильно, тому що під санкціями джинси вже не купиш. Так, щоб, так, щоб, ну, це знову таки синдром радянської людини, яка не могла собі дозволити західні речі купити. Тобто їздили, тобто Захід загинався, він гнив, але за речима, за, не знаю, там, за взуттям, за текстилем їздили на Захід обов'язково. І жувачка як символ, ну, для дитини це просто це рай на землі. І це треба зрозуміти, що не можна цей вірус випускати. Я все чекаю, поки всі... І це в світі зрозуміють. І Леся Пульман, кажуть мені. Я буквально проілюструю останні штрихи. Так, замість мене Леся. Буквально днями була інформація у всіх ізраїльських ЗМІ, що кількох працівників, здається, п'ятьох, але будуть ще арешти представників Міністерства внутрішніх справ, які, власне, займаються справами громадянства, видачею паспортів, їх арештували за те, що вони видавали росіянам, які не мають права на репатріацію, звичайні довгострокові паспорти, для того, щоб ці росіяни мали можливість їздити і подорожувати, і жити спокійно собі в третіх країнах. Тобто, власне, це така маленька ілюстрація до того, що дуже часто росіяни, я насправді це зустрічала не раз, і від російськомовних там друзів, вони мені говорили, що в оцих русських вулицях, та, в оцих пабліках, самі росіяни, і навіть приходячи в Міністерство внутрішніх справ Ізраїля, отримуючи паспорт, вони кажуть, та ми тільки тут отримаємо громадянство і поїдемо звідси. Типу, ми отримаємо гроші і поїдемо звідси. Тобто тут навіть уже інколи їм інструкції прописують свої ж, кажуть, ви хоча б це в Міністерстві внутрішніх справ не говоріть. А, власне, от такі от чудові історії, але, на жаль, мені здається, що Ізраїль не може прикрити цю історію, закрити цей краник, як Роман сказав, саме через те, що багато із них мають це право на репатріацію, яке є визначальним для держави Ізраїль. Бо цей закон є один із головних, немає конституції, але є закон про репатріацію. Не краник, а хвіртку. Треба хвіртку закрутити. Так, це вже навіть не хвіртка, це вже якісь велетенські двері, які ну, не зачиняються. Якісь, якась брама відкрита, вони лізуть і лізуть на світло, очевидно. Ну що, Олексій? Рома згадав, ні, я просто єдине, що Рома згадав про Галкіна з Пугачовою, знаєш, я це слухав і, ну, теж подумки сміявся. Згадуючи ще одну історію, десь два тижні тому в Єревані колега моя з Єревану написала, що до них приїхав, а це такий, знаєш, експорт оцієї псевдокультури, оцієї попси абсолютно, ну, феєричної. А Росії вже нема що експортувати насправді. Типу Галкіна і Пугачов, я хотів їх назвати, там переплут трошки, але, ну, словом, Галкіна і Пугачов, це типу ще це одна людина, да? Це ще якийсь, ну, певний рівень, да? Якийсь легендарний умовно. Але там не лишається вже нічого на експорт, тому що, ну, Газманова не пустять, він токсичний, він має бути під санкційним в принципі. Всяка їхня там ДНРівська
оця гастролююча братія, це одне, і вони почали витягати з, я не знаю, звідки, вони почали витягати персонажів просто неймовірних. В Єреван приїхав з концертом сольним, я ім'я його не пам'ятаю, Крилов був такий, значить, виконавець, отакий товстезний, він ледве пересувався по сцені, щось намагався підстрибувати і співав оцю пісеньку «Дєва-дєва-дєва-дєвачка». А він хіба не помер? «Сказала, як люблю тебя». Він хіба не помер від ожиріння? Він воскрес у Єревані, на благословеній землі, яка мріє про Арарат і ніколи до нього не допливе. Дєва-дєва-дєвачка моя. Ну, тобто, експортувати, в принципі, вже нема що, але це питання інше. Це питання до того, що окрім корисних... Для... Так, воно живе. Ти знаєш, воно живе. 61 рік. Ну так, я тобі кажу про що, розумієш? А це просто цирк разом, знаєш, французька, по-моєму, армія вперше ввела борделі на фронті, і думали, що це підніме бойовий дух солдатів. Насправді це просто викликало епідемію гонореї і сіфіліса. В цьому випадку, ну, я не знаю, яку епідемію викличе поява Крилова в Єревані і Гаркіна в Тель-Авіві, але це точно не історія. В цій думки нема продовження, і це не аналітика, це просто спостереження якесь, але... Я можу далі продовжити жартувати, але, знаєш, ми мамо, синочка, булить пісі. Мамаша, припиняємо пісю називати пісі. Ми ж з тим. Ми вже про Путіна згадали, про його піструн там на початку. Та, без, ну, при нас дами, ну, Бобровніков, май совість. Так, я би подякував Уляні, дякую за вас, що називається Уляну не спинити, вона от монологом там викладає купу інформації, а ти сидиш такий, з одного боку вдячний. Дивно, вас було двоє, і ви не змогли. Ти, ми не змогли, з одного боку вдячний, бо іноді буває у журналістів такий стан, коли вони проважають своїх друзів до 4 ранку кудись там, кудись проважають, і де, говори, говори, так добре, що ти говориш, ти полегшуєш мені життя. А з іншого, ну, слухайте, тут ні дати, ні взяти, це не тому, що через звічливість, яка мені не притаманна, а тому, що є масив інформації, який ти сприймаєш, і воно все невпинне. Так що це буквально щира подяка за весь масив, який ми почули стосовно Ізраїля і все, що там відбувається. Це, ну, насправді це дуже важливо. Є наш продюсер Діма Портіной, наш м'яз за кадром, який такий, а ми маємо робити чітку агендженду для наших... Правильно тобі глядачів, говорить, я тобі теж буду твоїм м'язом. У нас уже Леся Пульман чекає, знаєш скільки? Друзі, фантастично. Я вам дуже дякую, рада була дякую. Бачити. Бережіть себе, будь ласка. І слава Україні. Уляна, спасибі тобі величезне. І з Ханукою тебе.